У прифронтовому Гуляйполі, що на Запоріжжі, місцеві активно готуються до зими. Люди навідріз відмовляються виїжджати, попри щоденні обстріли та наближення холодів. Зимувати, кажуть, будуть вдома, не дивлячись ні на що. Тож встановлюють буржуйки, запасаються дровами та утеплюють ліжка. Інна Гугой, докладніше далі. Під щоденними обстрілами, без світла, газу та води. У таких умовах вже понад півтора року живуть люди у нескореному Гуляйполі. Але зараз все їхнє життя зосереджене біля підвалів, де ховаються від вибухів. Раніше вночі дуже бахкали, прильоти були. Зараз більше у день. По первах було дуже страшно. Ми навіть не розмовляли, я ж кажу, ходили. У сховках люди, як змогли, облаштували побут і вже готуються до холодів. Для обігріву мають буржуйки та запасаються деревиною. У нас ще з того року дрова. Ми оце заносимо, чоловік підрубує їх і топимо тут. Гуляйпільці кажуть, коли обстріли у місті затихають, намагаються жити звичайним життям. Людей, які вирішили не виїжджати з міста, підтримують рятувальники, провозять їм гуманітарку та воду. Водички хватить, як для мене. Ну, на скільки? На день, на два? А дощик нам поміг, хватить. Тепер ми забезпечені. А ви для чого використовуєте цю воду? Собакам. Приготувати їм їсти на цій воді ми можемо. Постирати, посуду помити. Таке. Допомагають із продуктами і волонтери. Сергій привіз своїм землякам свіжий хліб. Каже, щодня бачити рідне місто розбитим тяжко. Втім, гуляйпільці все відбудують, впевнений чоловік. Звісно, боляче, але ми все відстроїмо. Тільки перемога, і ми все будемо відстраювати. Нині в місті вцілілою лишається тільки третя частина. Гуляйполе окупанти обстрілюють з перших днів повномасштабної війни. Зараз найчастіше б'ють з різнокаліберної артилерії. А кілька місяців тому житлові будинки закидали кабами. Вони страшні по розрушительній силі. Тому що об'єм тротіла великий і дуже велика сила. Наскільки я знаю, чоловік і жінка їхали в автомобілі і на ходу їх ударило. У нього ногу, вроді, ранило. Щойно рятувальники встигли розвести воду, як отримали новий виклик. Після обстрілу загорівся приватний будинок. Пожежу надзвичайники загасили. Втім, саму хату ворожий снаряд зруйнував майже вщент. Де тепер зимуватимуть власники, і гадки не мають. Та ну, відновлення я не знаю, тут відновлювачі. Рятувальники кажуть, від початку Великої війни кількість пожеж збільшилась в рази. Ліквідовувати їх в умовах постійних обстрілів не лише складно, а й небезпечно. Пожежі, ми готувалися гасити пожежі, і ми це робимо професійно. В умовах війни складність полягає в тому, що ми можемо потрапити під повторний обстріл. А це вже небезпека особовому складу. Тож працювати доводиться швидко і з подвійною пильністю. Самі рятувальники кажуть, як би складно не було, готові до будь-яких викликів. В умовах воєнного стану, ну, це тільки ризики підвищуються. Особовий склад готовий до цього. Ми всі приймали присягу і ми працюємо. З вірою в перемогу із Запорізької області. Інна Гогой, Ігор Воробій. Подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».